Вулиця Василя Вишиваного – вулиця в Дніпровському районі міста Києва, мікрорайон ДВРЗ. Пролягає від Марганецької до Віхової вулиці. Прилучаються вулиці Опришківська та Семафорна. Вулиця виникла на початку 50-х років 20-го століття під назвою 617-та Нова. З 1953 року носила назву вулиця Олека Дундича. Сучасна назва вулиця Василя Вишиваного з 2016 року. Вільгельм Франц фон Габсбург Лотрінген, нащадок австрійської династії Габсбургів, з'явився на світ 10 лютого 1895 року. В Україні він здобув славу під ім'ям Василя Вишиваного. Хоча офіційно він ніколи не претендував на український престол, його вважали одним з потенційних монархів в разі встановлення монархії. Ведений щирим інтересом, Вільгельм мандрував Гуцульщину інкогніто, спілкуючись з місцевими жителями. Навчаючись в академії, він захопився українською культурою, вивчав мову, поринав у твори українських письменників та поетів. Згодом це зацікавлення переросло в активну участь в політичному житті українців Австро-Угорщини. Під час Першої світової війни він проходив службу у 13-му полку уланів, сформованому переважно з українців злочівського повіту. Отримавши вишиванку в подарунок від одного з солдатів, він почав її носити. А за вільне володіння українською мовою його прозвали Василем Вишиваним. 1918 року він вже очолював легіон січових стрільців. У радянський час Василя Вишиваного звинуватили в шпигунстві на користь Заходу. У Лук'янівській тюрмі під час допитів він відповідав українською. 53-річного Вільгельма Габсбурга засудили до 25 років таборів, але через хворобу на сухоти він не дочекався відправки на заслання і помер 18 серпня 1948 року у тюремній камері. Місце його поховання досі невідомо. 1989 року його посмертно реабілітували. Якщо ви бажаєте більше дізнатись про історію вулиць Дніпровського району та людей, на честь яких ці вулиці назвали, завітайте до бібліотеки Павла Тичини.